Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. 34 хвилини по 10-й в українській столиці. Дійсно триває прямий спеціальний ефір, який ми спеціально для вас, шановне панство, створюємо тут на радіо НВ. Упродовж найближчих кільканадцяти хвилин поговоримо про наші з вами настрої, про наше з вами самовідчуття. Ким ми є? Ось таке, знаєте, глибоке питання, глобальне питання поставлю, а обговорювати його буду із Олегом Саакяном, політологом, який є зі мною на зв'язку. Олеже, привіт! Дякую, що зголосився, радий бачити. Радий також бачити і чути. Вітаю слухачів. Отже, понад 50% українців не відчувають себе європейцями, або це відчуття притаманне їм незначною мірою. Це дані загальнонаціонального опитування, яке провів фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Робили вони це спільно з центром Разумкова. Диспозиція така: згідно з опитуванням, більшість респондентів, 53%, все ще не відчувають себе європейцями, або відчувають себе незначною мірою, тобто скоріше ні або ні. Водночас значна частина, понад 40%, ні, просто 40% таки ідентифікує себе якоюсь мірою як європейці. Ну, я попрошу, звичайно, щоб ти на початок зреагував на ось цю диспозицію, а потім ми поговоримо про те, що вкладають українці, ми з тобою, наші співвітчизники, в ось ці дефініції. Ну, перш за все, тут важливо дивитися в динаміці. Рівень тих, хто відчувається європейцями, зростає від дослідження до дослідження. По-перше, по-друге, важливо, що на це впливає дуже серйозно кон'юнктура відносин з європейськими державами і з Північно-Атлантичним альянсом, оскільки українці часто не ділять просто колективний захід. Власне, під європейськістю мається на увазі така собі долученість до західної сім'ї народів. І відповідно, коли нам допомагають активніше, то українці відчувають більш себе європейцями, пропускаю я. Коли менше, то українців з'являється певна розчарованість і ображеність. І відповідно, українці більше акцентують увагу на якихось відмінностях ціннісних або культурних. І також третій момент – це те, що українці проявили себе вкрай позитивно, якщо сказати оціночно, або вкрай звитяжно в протидії російській агресії. Українці здивували себе, здивували світ, і відповідно на контрасті з німцями, на контрасті з багатьма іншими в Європі, хто не готовий активно захищати себе, хто не готовий протидіяти рішуче Росії, то у українців виросло це відчуття, що ми, ну, мабуть, не тільки в негативному значенні не зовсім європейці, але ми маємо і свої певні позитивні риси, які нас відрізняють від цього колективного образу європейця, і українець тут починає триматися трішечки за свою певну унікальність на тлі цього. І я думаю, що і позитивний розріз відчуття себе не європейцями також можемо додати в ці цифри. Тут потрібно дивитися інші дослідження. Не соціологічні опитування, а потрібно дивитися якісні дослідження, фокус-групи, глибинні інтерв'ю, в яких ми можемо розкрити, а що ж саме ці конкретні люди вкладають в європейськість, і чи в позитивному, чи в негативному контексті, чи то комплекс меншовартості, чи навпаки комплекс унікальності, що ним рухає. Ну так, це цікаво, до речі, якщо говорити про якісний зріз, я думаю, що тут будуть ще з'являтися і інші дослідження, і це можна буде там простежувати, як є, як було і як стане, відповідно. Але в цілому, якщо говорити про, от власне, давай спробуємо просто змоделювати, та яким чином це може впливати на самоусвідомлення людей, чи тут йдеться про, бо я чув такі думки, от сьогодні зранку теж були такі, цього разу не репрезентативні опитування, просто колеги там зверталися до людей, до аудиторії, аби вони, ці слухачі, повідомляли про те, окей, а що ви вкладаєте в це значення? І от, з-поміж іншого, я зустрічав такі думки, що це про порядок, про правила, про чистоту на вулицях і так далі. Але ж насправді ситуація значно комплексніша, і тут, окрім іншого, є і процес залученості до прийняття колективних рішень в спільноті, і, скажімо, вплив, відчуття себе об'єктом чи суб'єктом під час обговорення якихось міждержавних дискусій. Тобто ситуація є значно складнішою, ніж просто не смітити на вулиці, правда? Ти абсолютно правий, але є певний образ того, що українці асоціюють з європейськістю. Дуже часто і густо впродовж багатьох років це був такий збірний образ цього хорошого. Це без корупції, не корумповані, не давати хабарі, не брати хабарі, тощо. Оце європейськість. Українці європейці? Ну, не дуже в цьому розрізі.
А це порядок на вулицях, це дотримання процедур демократичних і відчуття гідності, це відчуття впевненості в завтрашньому дні і певного базового комфорту, тобто суспільство добробуту, з чим асоціювалася українців Європа. І багато інших моментів, доходячи просто до питань захисту, солідарності, відкритих кордонів, капіталів тощо. У кожного щось своє ближче. Українець дивиться на вулицю в провінційному українському містечку і каже, ну так, на якесь село Бельгії мало схоже, якось не дуже по-європейськи. Йде до чиновників, з нього там переєднати електрику чи ще щось, хабарі вимагають. І він каже, ну не дуже воно по-європейськи. І потім його питають, і ви чуваєте ви українців більше європейцями чи ні? Він каже, ну слухайте, ну яким же ж тут європейцями? А може навпаки людина з'їздила в Європу, повернулася і каже, слухайте, в Берліні так брудно на вулицях, мені треба було послугу в банку отримати, так мені сказали приходити на наступному тижні, проконсультують. Я стикнувся з їх поштовим сервісом, ну, а слухайте, а по її в ресторані перекусити заскочив, так взагалі жах. Коротше, повернувся в Київ або в Львів, я вам можу сказати, що ми більше Європа, ніж вони, щось в них зламалося десь. Це ж дуже суб'єктивне відчуття, виходячи з багатьох факторів і того, що наразі, яким боком ця європейськість повернулася до людини, і що вона очікувала побачити в цьому образі європейськості. На жаль, ми дуже романтично сприймаємо Європу. Ми взагалі, як народ, є, скоріше, емоційними і емоційно рефлексуючими на події, ніж раціонально. У нас емоцію часто бере гору і на виборах. Як виглядає, як говорить цей кандидат, піду за нього проголосую. Ну, а що там він пропонує? Та Бог його знає, але так гарно говорив. Це ж те, що ми можемо почути від наших виборців всюду, по всіх куточках України. І в багатьох інших моментах рівно так само це проявляється. І тому, коли ти говориш про те, що на радіо питали, і люди говорили свої уявлення про європейське, що вони вкладають, то важливий момент, і дуже європейський був, що кожен з них вкладав щось своє. Вони кожен мали свою думку, а не під одну гребінку і ходили строєм і заявляли одні й ті самі завчені фрази. Європейське сприйняття її і взагалі право і усвідомлення власного права і потреби висловлювати свою думку, мислити самому, мати свою позицію, навіть інколи доходячи до абсурдних форм, коли в нас люди мають позиції, думки, експертні з приводу того, в чому вони поняття зеленого не мають. Але тим не менш, це також те, що нас робить українцями і робить в нашому розумінні європейцями навіть більше, можливо, ніж багатьох інших європейців. Цікаво теж, бо ти згадав про ось це відчуття унікальності, як воно змінювалося. Тут попрошу теж про твоє суб'єктивне враження, очевидно, тому що там одна справа сухі цифри, інша справа наповнити це якимось живим сенсом. Ну, бо за моїм переконанням цього стало більше, зокрема і з огляду на ті випадки, які насправді є системними, які ти описав, коли багато хто стикався із сервісом за кордоном. Але тут теж, знаєш, ну цікава така історія, тому що ті нарікання часто, які я чув від свого оточення, від українців, які там або пожили в європейських країнах в сенсі європейської спільноти, або були там на певний період, вони не відтворюють всієї картини. Ну, бо там умовно, чому не працюють супермаркети в деяких країнах упродовж вихідних і, зокрема, в неділю? Ну, бо, очевидно, люди, які працюють в супермаркетах, теж мають мати право на сім'ю, на церкву, якщо вони хочуть туди піти, на кінотеатр і так далі, і так далі. Але ну, серед багатьох людей, які мене оточували, я цього розуміння не бачив. І це так, знаєш, виглядало, нібито от в цих країнах просто не додумались відкрити супермаркет в неділю. Тому от наскільки це відчуття унікальності, воно є конструктивним і притаманним зараз для нашого суспільства? Це дуже класне питання, і в ньому дуже багато всього сходиться. Ми в якихось речах є більш європейцем, в якихось можна аналогії більше знаходити зі Сполученими Штатами, зокрема, от з американським цими в питаннях ринку, свобод тощо. В якихось питаннях ми залишаємося східноєвропейською державою, з візантизмом в моделі управління, з приматом кумівства світу свого по своє над формальним законом, такою православною етикою до певної міри, яка навіть в нерелігійних людях, але тим не менш проявляється в побутовій, соціальній і політичній культурі.
з багатьма цими елементами ми такий мікс, який ще себе намагається усвідомити і зрозуміти, в чому наші унікальності, в чому наші однаковості з нашими сусідами, де на контрасті ми це бачимо. Як тільки поляки блокують кордон, одразу вилазять, перепрошую, відмінності. Українці чітко відчувають себе інакшими і акцентують увагу на відмінностях з Польщею. Тільки Польща відкриває кордони, приймає українських біженців, те, чого не очікували на самому початку повномасштабного вторгнення і що викликало захват, одразу українці сприймають ледь не як братерство. І в цей же момент, говорячи про те, що в нас братів немає, ми єдина дитина в родині, Російська Федерація, іди лісом, в нас немає братів. Але при цьому ж частина навіть публічних лідерів суспільної думки починають говорити про братерство з Польщею тощо, і наступають на ті самі граблі. Оцей от ще пошук себе, він виражається в подібні цифри. Що в нас є унікально? Унікально в нас є культура самоорганізації, наприклад, більше, ніж в багатьох європейських державах. Ми вміємо і ладні більше послуговуватися власними силами, спиратися на них, вміти кооперуватися по горизонталі, вміти брати на себе відповідальність за себе і за інших. Це те, що притаманно нам. В силу бездержав'я впродовж століть, в силу кліматичних, виробничих і інших традицій на цих територіях, багатьох обставин, але зрештою це те, що можна відчути в Україні вкрай контрастніше, ніж в Західній Європі. Також в нас присутня культура свободи, доходячи до певної анархічності її. Ми не поважаємо закон настільки, наскільки це роблять в країнах Західної Європи. І тут ми ближче до, наприклад, Південної Європи. Українці часто те саме можуть помітити в Іспанії, в Італії, в Греції. В цих країнах, пам'ятаємо, під час ковіду в Іспанії взагалі армію на вулиці виводили, тому що поліція не справлялася з тим, щоб дотримувалися правил на вулицях. І от в цьому плані виявляється, що ми можемо навіть бути більш законослухняними, ніж частина європейців, мається на увазі західних і південних європейців. Але, зрештою, нам точно потрібно підвищувати повагу до закону. Тут у нас радянський спадок також дає про себе знати і резонує з нашим історичним досвідом впродовж століть. По багатьох моментах ми можемо пробігтися, в яких українці на сьогодні чітко розуміють, що нам є чому повчитися в європейців західних, але при цьому нам і є чому навчити, і нам є що привнести туди. Головне від комплексу меншовартості не перейти до комплексу такого собі снобізму, коли ми через губу починаємо говорити з іншими. І, на жаль, часто це проявляється до наших менш успішних сусідів в протистоянні Росії, до білорусів, до грузинів, до Молдови, коли українці періодично дивляться так трішечки зверхньо і кажуть, от білорусам не вдалося революція, а нам вдалося, от треба було Лукашенка скидати. Забуваючи, там просто штабелями людей розстрілювали і репресовували не як в нас точково, а тисячами фактично саджали. А забуваючи про Молдову, її розмір, її геополітичне становище, про інше, нам отут дуже важливо певні моменти визначити для себе золоту середину. Але ми знаходимося ще в процесі, нікуди не подітися від цього, ми будемо щупати, бо пізнання себе починається завжди від розуміння «ні». Спочатку ми не Росія, потім ми не наші північні, південні сусіди. І зараз ми проходимо етап, коли ми говоримо «ми не зовсім наші західні сусіди». Це не означає, що ми не європейці. Ми європейці. Але європейці дуже різні в собі. Італійці, фіни, британці, і поляки, і українці, вони всі так само європейці, як і білоруси, молдовани, і умовно, наприклад, там іспанці. Але всі ми маємо свою єдність, свою унікальність. Нам їх треба зрозуміти, усвідомити і використовувати як наш доробок. Це, до речі, дуже цікаво. От, знаєш, якщо на це подивитися співставляючи, я думаю, що з огляду на твій досвід, з огляду на твоє, ну, оскільки ми вже давно знайомі, на твоє походження теж, от я попрошу тебе, можливо, навіть співставити ось це відчуття, ну, бо про українців ми вже сказали, зрештою, наша аудиторія, вони самі про себе добре знають, що вони вкладають, які сенси в те все вони вкладають. Греція. Як вони це відчувають? Тому що там теж були різні складні процеси, які десь там, можливо, підважували ось ці відчуття. Ну, фінансова криза, та пам'ятаємо, ось це дофінансування, багато інших чинників. Якщо це накласти от на це українське лекало, то де ми побачимо ключові відмінності? Ну, диви, якщо говорити про Грецію, то
В них свої історичні травми, в них так само був період бездержав'я і турецького панування в Греції. Це наклало свої особливості і на їх культуру, і на політичну культуру. В них все-таки останні століття держава присутня, два століття, і, відповідно, приватна власність не розривалася, тому є відчуття господарництва і на своїй землі, плюс контрасти з турками були релігійні. Відповідно, вони все одно зберігали свою ідентичність значно ефективніше, ніж це вдавалося українцям з точки зору потенціалу і можливості асиміляції. Але греки так само зберігають православну етику, очевидно. А в них серйозні лівацькі настрої, як і в Україні, навіть, я б сказав, більші, ніж в Україні. В них анархічна культура так само присутня дуже серйозно, особливо серед молоді, і це помножується на лівацькість. Ми через щеплення Радянським Союзом не впадаємо в радикально ліві настрої, ми помірковано ліве суспільство, а в Греції це сягає своїх екстремальностей. Ясно, що євроскептицизм в Греції будується одразу на декількох позиціях. Перша – антиамериканізм, тобто такий собі антивестернізація в цілому. Другий момент – це антинімецькість і антибрюссельськість. Це, зокрема, після того, як криза 2008 року поділила Європу на кредитора і тих, хто кредитується. І Греція, очевидно, була в частині тих, хто отримував кредити, а тим паче до цього вже накопичилось в неї дуже багато. І якщо до цього Європа як ідея – це Європейський Союз, країни, які кожна має один голос, і вони є рівними безвідносно до величини економік, величини армії, всього іншого, це союз рівних, то ясно, коли він ділиться на тих, хто дає гроші, на тих, хто займає гроші і не може їх повернути, то відносини між кредитором і тим, кого прокредитували, вони не можуть бути рівнозначними. Так чи інакше це давліє. І звісно, що це породжувало додатковий тиск на європейську ідею в Греції. І третій момент – це, ну, їх багато, правда, ну, такі ключові. А це також відчуття унікальності себе греками. Греки мають глибоку історію, і вони нею дуже пишаються, ототожнюють себе з давньою Грецією в багатьох питаннях, хоча це має мало релевантного в сучасності. Це приблизно так, як ми себе будемо ототожнювати зі скіфами і казати, що от ми і все скіфське – це виключно ми. Це правда, ми спадкоємці, але явно, що скіфи і ми сьогоднішні маємо лише частину спільного, так само, як і давні греки сьогоднішнім. Але, тим не менше, вони подарували світові демократію, вони є серцем сьогоднішньої західної цивілізації, були принаймні ним, і відповідно вони відчувають себе як ті, де і є глобус Європи, і відповідно вони будуть вирішувати, хто є європейцями, а хто не європейцями. Тому в них відчуття європейськості, воно трішки інакше, в них є свій підхід до цього, своя концепція еліноцентрична. Але ясно, що нам потрібно повчитися багатьом моментам на їх досвіді, того, як ці настрої можуть коливатися, і як не допускати того, щоб вони переходили в позицію анті, коли проблеми сьогодення, проблеми ситуативні, вони потім впливають на соціокультурне позиціонування і на усвідомлення себе, і, власне, на позиціонування себе по відношенню до сусідів. Ну, цікаво, насправді, та, от в цих співставленнях ти розумієш, що насправді кожна країна в цьому сенсі є унікальною, хоча і є європейською, та, якщо йдеться про якісь загальні лекала. Разом з тим, я не знаю, чи можна це називати такою корозією європейськості, та, але от наскільки високий зараз ризик, наскільки він зростає от таких процесів, я тут натрапив теж на таку новину, яка мене заскочила там в якійсь мірі, можливо. Антиукраїнська євродепутатка приведе у Європарламент священника виганяти дияволів. Йдеться про лідерку румунської ультраправої партії SOS, SOS Румунія, Діана Шошоаке. Вона була обрана на свій перший термін на посаду депутата Європарламенту. Ну і от такі от речі, знаєш, можна до них поставитись як до перформанса, просто як до цирку даруй, та? А з іншого боку, подібні прецеденти стаються від часу до часу в європейській політиці. І от чи можна це називати от тим терміном, який я вжив, корозія європейськості, корозія ось цих цінностей? Я би не сказав, що це корозія цінностей, це
корозії інститутів і самої системи, яка мала би забезпечувати запобіжники від дурня. І відповідно, будь-яка республіка – це правова і демократична держава. Правова – це про закон, про систему. Демократична – це про свободи, і про права і про обов'язки. Відповідно, про процедури. І от такі от фріки або міські божевільні, коли потрапляють в політику, а їх підтримує частина виборців, чому вони потрапляють, це, власне, говорить про те, що деградує до певної міри політична система. І десь щось в ній ламається, і, відповідно, це потребує свого реформування, ремонту, простіше кажучи, її, для того, щоб система була адаптована до нинішнього дня. Раніше час рухався політичний, соціальний з іншою динамікою. Зміни технологічні і політичні відбувалися з великим кроком. І тому демократичні реформи, зміни можна було раз на покоління проводити. Наразі ж динаміка часу така, що ми з однієї реформи виходячи, не встигаючи завершити, маємо розпочинати нову. Треба адаптовуватись. Як смартфони виходять кожен рік, і в них новий софт, в них нові, мається на увазі програмне забезпечення, оновлюється постійно, в них нові можливості технологічні, залізо, то так само і з державою. Вона амортизується. І динаміка часу, змін суспільної поведінки, настроїв, технологій, тощо вона потребує від політичної системи відповідної динаміки. А ми часто бачимо, що держави не встигають за цим. І тоді отакі от явища, як подібна депутатка, як подібні фріки в різних демократичних державах, вони з'являються. Бо в диктатурі зрозуміло. Там просто день зупинився і вирішується все згори, і фріків в ручному режимі відсікають, тому що в них фріки це стає нормою, і вони на службі короля, і всі ходять строєм. А в демократіях неможливо вольовим рішенням сказати, а тобі забороняємо балотуватися, це неможливо. Відповідно, процедура, а процедури не поспівають за часом. Хвилина буквально лишається, але те, що такі речі вони виходять за національні межі, чи це є окремою небезпекою? Ну, бо одна справа, коли хтось там, знаєш, в парламенті їсть землю всередині країни, на жаль, були такі прецеденти. Інша справа, коли це рівень вже міждержавний, от той випадок, який я вище описав. Демократія – одна з найгірших форм, але нічого кращого в нас нема. Це стандартні проблеми будь-якого демократичного суспільства. І вони проявляються в різних виглядах, в різний час. Просто зараз є камери, є онлайн, і є можливість робити з цього перформанс. А раніше не було таких можливостей 50 років тому, але фріки так само були присутні. Дякую тобі за лаконічну відповідь щодо цього питання, в цілому за розмову. Олег Саакян, політолог, нагадаю, з нами на прямому зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.